тут лихоманку дозволи по-разному. Я її буду все-таки називати лихоманкою. І треба пам'ятати, що більшість пацієнтів з цим симптомом приходить до сільного перікарду, до сьогоднішнього. Деяка кількість пацієнтів приходить до інфекціоніста, деяка кількість госпіталізується до терапевтичного відділення, але все-таки кількість пацієнтів приходить до сільного лікарю. Лихоманка був такий Філіп Тамов, і дуже відомий професор Джон Хопкінс Універсіті, який сказав, що немає іншої хвороби чи стану, який буде кращий тест на здатність лікаря знаходити підхід до ситуації клінічної та керування. Так воно і є. Спектр захворювань, що викликають лихоманку, налічує більше 200 вузлів. Як ми вже сьогодні з'ясували, лихоманка може спостерігатися при абсолютно різних станах, так як і небезпечних, так і абсолютно таких, що не несуть жодної загрози для пацієнтів. І також на сьогоднішній день немає жодного уніфікованого протоколу чи навіть якоїсь roadmap, скажімо так, діагностики цього стану. Тому все дуже залежить від досвіду лікаря, від його методичного підходу. Зараз коротко про Карла Вундерліха, який був автором клінічної термометрії. Ця людина ось цим термометром, у якому довжина біля 25 см, у 25 тисяч пацієнтів виміряла температуру і встановила такі факти. А саме ті, що середня температура людини – це біля 37 градусів. Також він довів, що нормальна температура тіла – це не стала величина, вона коливається уранці, вона, звичайно, менше, увечері піднімається. На слідуючому слайді ви бачите статистичний розподіл температури тіла на протязі доби. Там ви бачите таку стрілочку. Це відповідає температурі тіла біля 37. Як ми бачимо, нормальна температура виходить за ці рамки. І на слідуючому слайді є більш статистично ясно. Якщо ви подивитесь по посмотрите колонки, що знаходяться зверху, то вони складаються із чотирьох показників. Кожен з них. Перше це 97%, друга це 95%. І наступне це середня величина температури. Тобто ми бачимо, наприклад, що уранці середня температура тіла – це десь 36,4, а, скажімо, по 6 годині вечора – це десь біля 36,9. Тепер у нас існує практика виміру аксіліарної температури тіла в Україні. На сьогоднішній день вважається, що аксіліарна температура – це досить ненадійний вимір, вона дає досить високу покупку, а
саме через те, що температура у бортовій порожнині, вона залежить від того, що ви випили, холодну чи гарячу рідину, від інтенсивності вашого дихання. Тому рекомендують пропити виміри температури або в бортовій порожнині, або зараз є вимір тимпанічної температури, але потрібно пам'ятати, що ці температури, вони менші від приймальної температури, яка є золотим стандартом вимір температури. Тепер, тут мої попередники, вони казали про те, що гіпертермія – це один універсальний термін, який є на сьогоднішній день. Клініцисти з цим згодні не зовсім, тому що все-таки виділяють такі стани, як лихоманка і гіпертермія. Звичайно, лихоманкою називають стани підвищеної температури, при яких оцей гіпоталамічний сет-пойнт, він все-таки зміщується в більшу сторону. А гіпертермія – це коли підвищується температура тіла, але цього зміщення сет-пойнту не відбувається. Також, виділяючи фіктивну або самоіндуковану лихоманку, це, як правило, ті стани, коли люди самі викликають у себе лихоманку, маючи перед собою якісь цілі. І останнє питання – це субфебрилітет. Дослідженням доведено, що самостійного клінічного зазначення у субфебрилітету немає, тому що він викликається тими ж самими причинами, що і лихоманка нев'язаного кінезу, і найчастіше потребує точно такого ж підходу у діагностиці. Тепер, сучасні методи вимірення температури. Я так думаю, що всі вже бачили ці інфрачервоні термометри. Тут дуже важливо користуватися професійними приладами, а не цими напівпрофесійними, які у нас продаються в аптеці. Також для маленьких дітей існують такі от соски, електронні термометри соски. Також пропонують функції. Взагалі-то, коли Геннадій Давидович мені пропонував зробити доповідь, ми з ним розмовляли про те, що нас цікавить лихоманка, яка довго триває. Так ми і вступимо сьогодні, це буде головна тема моєї доповіді, але я хочу просто нагадати про те, що все-таки сімейні лікарі найбільш часто зустрічаються з епізодами гострої лихоманки, яка триває декілька днів. Вони зазвичай, ці епізоди закінчуються спонтанним виздоровленням і ведуться консервативно і симптоматично. Також лихоманка, що тримає більш ніж 4-5 днів, ми вже повинні починати думати про інші якісь причини. Таке більшість ГРЗ, вона вже закінчується до цього часу. І надважливе значення у цьому випадку має забір анамнезу. Логіка обстеження точно така ж, як і при лихоманці. Також тут вже казали про те, яка була еволюція терміну цього лихоманки невизначеного генезу. Все почалося з Пітерсдорфа та Бісона, які в 1961 році сформулювали своє класичне визначення після того, коли відбувся значний прогрес у методах діагностики, як
інструментальної так і лабораторної, а також з'явилася велика когорт хворих з дефіцитом і тих хворих, що приймали антинеопластичну терапію, було виділено ще додаткові класи. Я до них ще повернуся. Але на сьогоднішній день вже науковці кажуть про те, що лихоманкою невизначеного генезу хочуть вже називати таку лихоманку температурою 38,3 або вище, що була зафіксована декілька разів, і причину якої не вдалося визначити під час початкового діагностичного процесу. Без вказання строків обстеження. Оце от класичний слайд етіології лихоманки тривалої від авторів 91-го року. Тюрак, який визначив такі чотири передновідності. Класична, нозокоміальна, нетрохімічна, а також асоційована з ВІЛ-інфекцією. У своїй дальнішій доповіді я стану розповідати тільки про першу. Як я вже казав, причинами класичної лихоманки дуже багато складів. Інфекційні захворювання, онкологічні, неінфекційні запальні, медикаментозні, яких ми ще не торкалися, психогенні, а також інші. Інфекційні захворювання були вже вискочені, онкологічні захворювання також. Ми майже не торкалися неінфекційних запальних захворювань, таких як різні імунологічні захворювання, а також медикаментозні психогенні. На цьому слайді ви бачите розподіл етіології цього стану, і ми бачимо, що з плином часу кількість інфекційних причин скорочується. Але ми бачимо, що більше 51% причин тривалої лихоманки так і не було виявлено, по даним деяких досліджень. Як ви думаєте, чому це так? Не доживали. Можливо, ще тому, що є ті причини, які зараз важко визначити, наприклад, чи через достатню фіронамбу, чи через достатню технічну можливість даного закладу. Я так думаю, що головною причиною є те, що термін лихоманки неясно генезу, до них попадають люди, у яких дійсно дуже-дуже тяжко з'ясувати причини. Розумієте, у них інтенсивний діагностичний пошук, звичайно, знаходить причини під час першого періоду обстеження. А далі вже і йдуть пацієнти, і дійсно це дуже важко зробити. Але давайте подивимося на слідуючий слайд, у якому ми подивимося на статистику по причинам лихоманки у різних популяціях хворих. Перша колонка – це у нас діти. Тут ми бачимо, що левову частку займають інфекції, а також запальні захворювання. У пацієнтів більш похилого віку ми бачимо, що
що запальні захворювання, а також ухилені займають досить значний процент. Так, якщо ми подивимося на ВІЛ і інфікованих, то ми бачимо, що майже все це інфекції. Ну і загальна статистика показується. Це загальна схема діагностичного пошуку, це схематичний фонд. Тобто, коли ми починаємо обтежувати пацієнта, ми далеко не зовсім знаходимо тут причину і дуже часто повертаємося до першої концепції і відмітаємо, виробляємо слідуючу і вже крутимося по новому колу. Це схема обстеження більш розширена. Як ми бачимо, перший етап – це збір анамнезу та фізикальний огляд, під час якого ми маємо знайти потенціально ті агностичні ознаки – це ПДО. Якщо ми щось знаходимо, ми призначаємо необхідні дослідження. Якщо ми визначаємо діагноз, то добре, призначаємо лікування. Якщо ні, йдемо на наступний етап, де ми проводимо вже дослідження іншого рівня і визначаємо діагнози витручення за допомогу спостереження за цим хворим. Ці ключові рекомендації для практики сімейного лікаря, як ми бачимо, всі вони мають привід доказовості сі. Що таке привід доказовості сі? Це рекомендації експертів. Це рекомендації експертів, тобто ніяких рандомізованих. Ніхто не проводить ніяких досліджень. Тому оці рекомендації вони мають рекомендаційний характер. Вони ж були вироблені спільнотою експертів і серед підлітерів. Якщо немає проданих симптомів, лікарів необхідно провести комплексний збір аналізу та фізикальних вологів. Необхідно шукати потенціально діагностичні ознаки, про що я вже казав. Перед тим, як класифікувати лихоманку генезу тривалого, необхідно провести мінімальне діагностичне обстеження. Під час початкового обстеження повинні були визначені бути шори та це при активній лікарці. Якщо у пацієнта з цим станом підвищені шори та це РП, та у нього не було встановлено діагнозу після початкового діагностичного дослідження, йому рекомендується проведення ПЕТ-сканування з КТ або ПЕС. Я так розумію, що цей пункт, напевно, досить дивно звучить у нас, але так воно і є. І останнє, якщо не інвазивні, ті агностичні дослідження не допомогли встановити діагноз, то ми маємо робити біопсію через відносно високу діагностичну цінність цього методу. В якості таргету ми вибираємо біопсію печінки, лімфатичного вузла, артерія темпораліс або кісткового мозку. Як я вже казав, крок номер один – це
повно зібраний анамнез. Якщо у вас є таке відчуття, що ви щось не допитали впору, поверніться і допитайте обов'язково під час цього візиту або під час його наступного. Фізикальний огляд має бути максимально повним. Хто з вас володіє офтальмоскопією? На жаль, це потрібно змінювати, звичайно. Тому що дуже багато симптомів перших прагматичних захворювань, і не тільки це, вони можуть бути виявлені при офтальмоскопії. Це процедура, яка займає декілька хвилин. Дуже важливий пункт. Іноді лікарі починають свій діагностичний пошук, думаючи про якісь там рідкісні захворювання. Але насправді найчастіше лихоманка викликається атиповою презентацією типових хвороб, а не рідкісними захворюваннями. Рідкісні бувають. І ще дуже важливий момент. От починайте вже десь там, у якийсь там куточок вашого мозку, заганяти інформацію про те, що, можливо, ця лихоманка має не інфекційну дорогу. І ще один важливий момент, як зробити, щоб ваш пацієнт від вас не пішов. Ви ж розумієте, що коли пацієнт має температуру високу, довгий час він саме стигматизований. Тому ви йому одразу маєте сказати про те, що дуже висока вірогідність того, що ви вам так і не поставили цього діагнозу. Ви не переживайте. Тому що якщо ми вам його не поставимо, то ще більша вірогідність того, що оцей стан, який ми не виявимо, причину якого, він піде сам по собі. Тому що більшість тяжких захворювань, вони все-таки діагностуються і ефективно лікуються. А ось це алгоритм діагностичного пошуку. Крок 1-3. Перше – це збір анамнезу, фізикальний огляд, пошук потенційних діагностичних ознак. Також треба пам'ятати про можливу присутність червоних папірців, які прапорців, що можуть позначати наявність важкої хвороби та необхідність госпіталізації. Пункт 2. Потрібно запропонувати пацієнтові повести щоденничок температури десь на протязі 5 днів. Не для фіксування температури крові, а для того, щоб з'ясувати, що вона у нього таки підвищена. Як вже казав доктор-інфекціоніст, на сьогоднішній день класичні температурні крові, вони вже мають дуже обмежене клінічне значення через часте застосування антибіотиків, антидіуретиків та кортикостероїдів. Якщо лихоманка задокументована та не являється фіктивною чи самоіндукованою, то можна зробити два такі тести, за допомогою яких спробувати з'ясувати характер. Перший – парацетамолові та напроксенові тести. Буду казати про них пізніше. Якщо лікар-інфекціоніст нам не сказав про температурні, то я і тим паче не буду про це казати. Так, озноб. Що таке озноб? Озноб – це такий стан хворого, при якому є постукування зубів і тересіння тіла і ліжка. Це відрізняється від відчуття холоду, що виникає майже при всіх лихоманках. Пацієнт, він не в змозі самостійно зупинити озноб.
у нього повністю відсутнє поток виділення в цей момент, холодні кінцівки, а також є суха слизова протової порожня. Найчастіше виникнення ознобу – це є ознакою бактеріемії, але не тільки. Так, дольова пневмонія, полімфома, внутрішні абсцеси, малярія та пілонефрит, вони в змозі давати такі симптоми. Треба пам'ятати, що частота серцевих скорочень збільшується на 8-10 ударів при збільшенні температури тіла на 1 градус. Відсутність такої кореляції може означати фіктивну лихоманку відносно брадикардії або правило ОЖЕ. Ми всі знаємо, що це характерно для червоного типу бруцелюзу, мінельозу, а також медикаментозної лихоманки у тому випадку, якщо вона викликана бета-блокатором. Це бета-ознака ОЖЕ. Тепер, як з самого початку визначити тип лихоманки при огляді хворого? Якщо це інфекційна лихоманка, то ми часто відмічаємо тахікардію, гіпотензію, зміни свідомості. Також ця лихоманка вона чутлива до аспірину та парацетамолу. Наявність суб'єктивних симптомів, таких як озноб, підливість, але апетит, звичайно, збережений у таких пацієнтів. Якщо це неопластична лихоманка, то ми маємо менш інтенсивне відчуття жару, ознову підливості. Оці всі такі крадії, гіпотензія, зміни свідомості, вони часто відсутні. Також ця лихоманка, вона менш вплива до парацетамолу. І як правило, такі пацієнти, вони не мають апетиту. Ну, і також вона чутлива до напроксену, що я виявляється базисом для тренапроксенового тесту, зараз мову тут говорити. Запальна прагматична імунологічна лихоманка має найчастіше скарги на алергії та міалергії. Пацієнти також можуть мати виражену слабкість, але значна втрата ваги або нічна підпливість, вона зустрічається нечасто. Оці два тести, які ми у змозі застосовувати у самому початку нашого діагностичного пошуку. Парацетамоловий тест, він застосовується для диагнозу лихоманки інфекційного та неінфекційного кінезу. При ньому призначається 500 мг парацетамолу в день, кожні 4 години. У випадку зниження підвищеної температури, вона оцінюється як положительна та робиться висновок про інфекційну природу лихоманки. У випадку напроксенового тесту ми призначаємо напроксен у дозі 250, деякі таку дозу. І це застосовується уранці і ввечері на протязі 72 годин. Якщо температура пацієнта падає, то ми пробуємо висновок про неопластичний генез цієї лихоманки. Але я хочу сказати одразу, що ці тести вони визнаються далеко не всіма авторами та прикладницями, які дослідження, які по-різному до них відносяться.
яким питанням ми повинні приділити увагу під час збору анамнезу? Перше. Анамнез життя або, або сімейний анамнез. Якщо пацієнт купався в прісноводних водоймах, ми можемо думати про лептоспіроз. Якщо він жив у важких соціальних умовах або відбував десь покарання, то це туберкульоз. І так далі. Дуже важливо також в плані медичного анамнезу виясняти у пацієнтів наявність различних імплантованих тих же зубних імплантів або кардіостимуляторів або штучних клапанів серця, вони дуже часто інфікуються. Ризикова поведінка таких споживання внутрішньо вмених. Наркотики заставляють нас думати про ВІЛ, інфекційний ендокардит, абсцеси, остомії. Деякі потенційно діагностичні ознаки при фізикальному огляді пацієнта. Характерні шкірні висипини можуть нам підказати про аденовірусну інфекцію віруса герпеса, інфікування ВІЛ, меніококцемію або бореліоз. Конюктивічний увид – це починаємо думати про СЧВ, ревматоїдний артрит, хвороби з тіла дорослих. Якщо ми бачимо гепатоспленомегалію, починаємо думати про алкогольні цілоспечінки, карциному, інфекцію цитомегаловірусу або віруса Епштейна-Бара, лейкемію, лімфому. Якщо бачимо напряк суглобів, біль в них рухах, починаємо думати про хворобу Лайма, запальні захворювання кишківника, ЕЩВ, ревматоїдний артрит. Периферична лімфаденопатія – це підказує нам про інфікування цитомегаловірусом, вірусом Епштейна-Бара, хворобу котячої потряпини, ВІЛ, лімфому, токсоплазмоз. Треба завжди вислуховувати серце. Якщо ми чуємо шум у серці, особливо систолічний шум, діастолічний шум, то ми маємо думати про такі речі, як інфекційний ендокардит, міксому перицердя, приматичний кардит і застосовувати критерії Джонса, якщо це потрібно. У всіх осіб старшого віку треба обов'язково оглядати скроневі артерії. Треба також пальпувати синуси, робити трансілюмінацію синусів для виключення хронічного синусів. І також не завадить перекутувати зуби у пацієнта і гілахарців. Зуби саме для того, щоб виявити можливу болючість, якусь там гранульонку чи ще щось. Оце червоні пропорції, які означають, що цей пацієнт дуже-дуже хворий, і його бажано направити у лікарню на обстеження. Це якщо у нього є повторні ознаки, профузна нічна підвижена міалгія, сильний біль у горлі або дисфагія,
порушений статус свідомості, постійне полювання, неясні висипи, які ви поясните, не в змозі, жовтяниця, тахіпногія, тахікардія, анемія, ознаки анемії, значна втрата ваги, значна слабкість та неможливість самообслуговування. Алгоритм діагностичного пошуку крок 4.6. Лабораторні та інструментальні дослідження першого рівня. Це загальний аналіз крові з протиставною формулою, бажано підраховано вручну. ШОЕ – це РБ, клінічний аналіз сечі за її посівом, посівкові на стрінність, декілька разів точникові та нервові проби, калій, натрій, лактат, гідрогеназа, ана, безпочутливий аналіз сказу на приховану кров, електрофорез білків, сила крові, КФК, рентгенографія грудної клітини, УЗД черевної порожнини, посів, мокротина, КФБ та або фантифорожний тест, скринінг ВІЛ та вірусний поліхопитів, реакція Вассерма, необхідні дослідження, якщо є анамнестичні ознаки вірогідності інфекційних захворювань. Це не означає, що ми потрібно, що нам потрібно одразу це все робити. Але якісь, якщо є якісь потенційно діагностичні ознаки, це нас повинно якось направити у сторону необхідних тестів. Також слідуючий крок – це пацієнт зупиняє всі свої медикаменти з метою диагностики медикаментозної лихоманки, якщо це, звичайно, не загрожує життю. Ну і по випадку наявності ПДО ми завжди консультуємося у наших вузьких спеціалістів, якщо є така необхідність. Ну, тепер нашому це все проводимо. Посів крові та сечі, у нас три загальний аналіз сечі, це діагностика бактеремії та бактеріопорії, з'ясування чутливості збудника до антибіотикотерапії. Також гематурія може бути ознакою рака. Нирк, який сам по собі є досить частою причиною лихоманки. Зрозуміло, нашим нам потрібно зараз формулу, біохімія, ЛДГ хтось визначає чи ні? Лактат дегідрогеназ, хтось визначає цей аналіз? Вони зазначають, але що всі 5 фракцій вони не хочуть. Вони пишуть вам загальну лактат дегідрогеназу, а потім ти не знаєш, що з нею робити. У практиці рутині буває лише в цих випадках, якщо там не зрозуміло діагноз, то якщо треба кутнути, так зазвичай АСТ там. ЛДГ це є досить добре відомою підказкою для діагностики лімфоми, лейкемії, гістопрогнозу та лімфоцитної пневмонії, але я так думаю, що ми з цими двома останніми майже не стикаємося. Дуже важливо призначити одразу ана та ревматоїдні фактори, які є дуже добрим скринінгом захворювань сполучної тканини. Ну, і ці два тести, що це РП, це найбільш часті тести, які ми призначаємо. Я би хотів трошки на них зупинитися довше. Пізніше. Ну, також до тесту першої черги відносяться електрофорез білків, сиворотки крові, аналіз сечі на білу Бен Джонса,
якщо є якісь потенціальні пігнозичних ознак мілових хвороб або інших гамопатій. Якщо хворий скажеться на біль у м'язах, якщо є якісь у суглобах болі, то КФК звітати можна. На рахунок квантифронного тесту вже пояснили все, але ми не повинні вважати діагноз туберкульозу виключеним, навіть якщо він негативний. Рентгенотерапія ПГК зрозуміла, УЗД також, тут все зрозуміло. Так. Ця табличка показує характеристику деяких маркерів запалення. Що ми бачимо? Та ж лихоманка, вона також є маркером запалення, вона досить чутлива, але зовсім не специфічна. Те ж саме стосується від лейкоцитів. Інші маркери, такі як ЦРБ, вони більш специфічні і чутливі. Але у них також є свої мінуси. А про процитонін, який в останній час став дуже часто призначатися от у нас, де воно потрібно і де ні, я про нього ще скажу. Тепер ШОЕ. Треба пам'ятати, що ШОЕ, підвищене ШОЕ само по собі не діагностичне. Це досить неспецифічна ознака. І що ми бачимо підвищену ШОЕ у осіб похилого віку, у осіб з ожирінням, з анемією, з хворобом нирок, а також на деяких медикаментах. Але якщо ми бачимо підвищення ШОЕ більше 100, ми вже починали думати про те, що щось вже серйозне відбувається у нас в організмі, а саме постійний еліт, абсцес, ендокардит. На жаль, ШОЕ не дозволяє провести діагноз між наявністю активного аутоімунного захворювання та інфекцією. Так, злоякісні пухлини, вони також самі по собі у змозі підняти, що є доска і вище. Були дослідження, де таке підвищення було досить високоспецифічним для злоякісних неухворень. Якщо ви бачите, що є зовсім не підвищене, це має високу негативну предиктивне значення для діагнозу хвороби Хортона або темпорального артериту. І також, якщо що є не підвищене, це не виключає онкозахворювання або інші хворі. Тепер ЦРБ. Значить, підвищений рівень ЦРБ дозволяє думати про інфекційну природу лихоманки. У 80% пацієнтів ЦРБ вище ніж 100, та у майже переважної кількості хворих ЦРБ більше ніж 500 було зафіксовано бактеріальну інфекцію. Рівень ЦРБ значно не підвищується при вірусних інфекції через інгібіцію інтерферону-гамма. Під час захворювання на СЧВ, склеродерму або термотоміозит, ЦРБ в змозі і не підніматися. А також є така річ, як дискордантність ШОЕ та ЦРБ, це коли ШОЕ іде вверх, а ЦРБ зовсім не підвищується, і таке спостерігається при
моноклональних гемопатіях або ЕЩВ, якщо немає в цей момент сирот. Пропанцетамін – це той мати, який зараз дуже часто призначається у нас у Києві, але для сімейного лікаря цей тест має дуже-дуже обмежене значення, тому що на сьогоднішній день його застосування стандартизовано лише для госпіталізованих хворих у відділеннях реанімації, і у яких є підозра на сепсис або на важку респіраторну інфекцію. Тому є свої обмеження, він майже не чутливий при абсцесах, інфекціях сечовинних шляхів, циститах і синусів. Далі у нас йдуть лабораторні дослідження іншого рівня, вже більш високо. Бачите, що тут вже ідуть такі речі, як анка, це діагностика різних васкулітів, феретину, дослідження мазку крові, кріохромурінів, компоненту, тобто дуже-дуже багато іншого. Інструментальні дослідження – це ехокардіографія, бажано трансезофагальний допор, УЗ-дослідження, судин, міг, КТ, ОЧП та органів малого тазу, ПЕТ-сканування, МРА великих судин, МРТ хребта, МРТ голови, колоноскопія, сканування костей. Далі йде біопсія. Треба пам'ятати, що якщо йде мова про біопсію вузла, краще пробити ексцизію, а не пунктувати цей вузол. Тому що дуже багато помилок в останньому випадку. Це ПЕТ-сканування. У нас у Києві зараз його роблять у деяких місцях. Уфеофанія роблять і в обласному онкодиспансері. Так? Так, ну на Верховині ще роблять. А, у нас у Києві на сьогодні 3,5 медскана. Так, половина – це відсоток. Пересканування досить дорогий метод, але досить ефективний при діагностиці лихоман тривалих. Це ми бачимо фотографію цього дослідження у жінки з хворобою Ходжкіна, у якої була проведена хімотерапія. Це початковий знімок, а це вже в кінці. Це ми бачимо, зовсім немає ніякого аптеки. Хвороби є це трошки розкочу далі. Тепер особливості пошуку у дітей. Треба обов'язково перевірити наявність перинатальних ризиків, таких як передчасний прозрив навколо плідних оболонок, родова гарячка матері, історія асфіксії новонародженого. І також недоношеність. Пам'ятаємо, що пізній сепсис у новонароджених виникає в строк аж до 90 днів після пологів. І серед потенційних факторів ризику це знову недоношеність, ксіпа вентиляція у роддомі, а також наявність вродженої патології ЖКТ. У дітей та підлітків ми маємо думати про ранню маніфестацію аутоімунних захворювань, тому що потрібно перевіряти такі речі, як
дефіцит ваги і симптоми з боку ЖКТ. У людей більш похилого дуже важливо з'ясувати анамнез, спілкуючись з їх родичами. І за статистикою біля 70% захворювань у цих пацієнтів добре лікуються, тому нам не потрібно бути більш агресивними у діях діагностики цього стану у цій категорії хворих. А це діагнози виключення, про деякі з них ми ще сьогодні навіть і не згадували, це медикаментозна полихоманка, періодичні полихоманки. Медикаментозна полихоманка – це майже кожна приказка засіб зможе визивати цей стан. От існує довгий список цих рішень, які можуть викликати медикаментозну лихоманку, які тут є особливості. Добре самопочуття пацієнта до цього. Тобто пацієнт навіть у змозі і не відчувати лихоманку. Якщо ми відміняємо цей препарат, то десь на протязі 72 годин вона щезає, і якщо ми його призначаємо знову, вона виникає знову. Це є діагностичною ознакою. Є ще така у нас річ, як центральна лихоманка, вона виникає внаслідок зміщення сетпойнту і хотоламусів. Найчастіше через черепно-мозкову травму, але також буває внаслідок пухлин, хромульом. У мене був такий випадок з таким пацієнтом, коли у нього була температура біля 41 градусу. Це був мотоцикліст, який ударився головою дуже добре. Так от він зовсім її не відчував. І тільки лоразепам зняв цю температуру. Нічого більше не допомагало. Ні там охолодження, ні парацетамол, ні всі ці речі. Нічого не допомагало. Періодичні лихоманкові стани, коли ми маємо думати про ці стани, коли ці лихоманки відбуваються з самого дитинства і коли є якесь успадкування цього стану. А також під час презентації ми бачимо ознаки запалення такі, як сирозит, артрит у поїзді. Вони досить часто мають зв'язок з етнічною належністю та позитивний сімейний динаміс. Виділяють такі типи. У кожного з цих захворювань є своя система валів, за якому за допомогою якої ми ставимо діагноз. Ми бачимо, що є позитивні критерії, і негативні критерії. Ця вся інформація є, але вони зустрічаються досить рідко, але пам'ятати про них потрібно також. Корисні поради для практики. І всі пацієнти мають бути обстежені на вірусі.
нормальна рентгенографія органів грудної клітини, негативна реакція МАНТУ, не є свідченням відсутності хворого туберкульозу. Тільки мікробна культура або нові молекулярні методи, такі як експерт, які просто вибирали зброю, вони в свою позицію виключені. Також ми не повинні призначати емпірічну терапію антибіотиками чи стероїдами. Необхідно оцінювати можливості і limitations цих тестів серологічних, що ми призначаємо, так як вони можуть мати обмежену діагностичну цінність через суто хибно позитивну та хибно негативну величину. Не рекомендується проводити серологічні тести на інфекційні захворювання, якщо не було контакту з цим супутником або не було підозри на нього анамнезі. Також необхідно перевіряти наявність малярії у пацієнтів з хмарки, що перебував в ендемічних районах, тесна протязі постанови. Ну, скатування, я вже сказав, це одне з рекомендацій на сьогоднішній день. Які помилки типові? Переоцінка результатів бактеріологічного дослідження, негативних або якщо щось там виявили. Повальне призначення антибіотиків широкого спектру, призначення глюкокортикостероїдів не рекомендується. Неадекватність методики результатів біопсії лімфатичного вузла. Переоцінка значення думки консультантів, які не спостерігаючи у хворого типової клінічної картини з його захворювання, відкидають цю патологію, забуваючи про те, що перед ними пацієнт, у якого захворювання має атиповий перегляд. А також переоцінка важливості стійкості лихоманки. Бо характер самої лихоманки він залежить від індивідуальної реакції організму на збутник або на причину лихоманки, а не від амплітуди. Але є випадки, коли нам потрібно зробити емпіричне втручання, а саме, коли ми підозрюємо ендокардиту хворого, навіть у випадку негативної гемокультури, з підозрюємо на сепсис. Також, якщо ми підозрюємо, що у хворого є темпоральний артерит, необхідно призначати стероїди. Якщо ми підозрюємо мільярдний туберкульоз у хворих похилого віку, у ВІЛ хворих пацієнта, треба його лікувати. А також необхідно застосовувати антитеретики у хворих, у яких сам лихоманковий стан несе загрозу життю. Такі важка ішемічна хвороба серця, декомпенсована недостатність серця, супрамофорфорія, препарати вибору парацетамолу. Ну, клінічний випадок. У нас ще є час? Чи все? Все. Добре, тоді ще є питання. Можна слайд, там був список контактів, які можуть викликати? Майже жодних. Майже всі контакти. Зараз я не розумію. Вот он. Можно еще вопрос? Можно. Вам встречался темпоральный артерит в практике? Да. И даже тут. Даже тут. У меня есть пациентка, одна ей 90 лет. Она
уже 5 лет лечится. На гормонах? Да. Это хвороба Хартона, так? Да. Это, кстати, одна из самых частых пропущенных диагностических. Да, я понял. У нас. Так? Да. Когда-то бабушка Динаду нам дала хороший урок. Не рассказывай. Дякую вам за увагу. Вибачайте. Ну, поки пан Олександр шукає, я трошки приверну увагу. Найголовніше в пошуку, коли ви направляєте до когось пацієнта, не забувайте, що ви просто на аутсорс просите зробити якусь діагностичну маніпуляцію. А пацієнт все одно ваш. І нікуди ви від нього не подінетесь. До того часу, поки ви не зрозумієте, що після вас лише Господь Бог, до того часу нічого не вийде. От успіх в таких речах починається з розуміння, що ви є останньою інстанцією. Розумієте? Ну, так, приблизно. Ну і що ці пацієнти, що лихоманство, що пацієнти з лімфоденепатією, це дуже добра профілактика пихи. Вони так добре збивають корону, от у вас починає корона рости, так? От такий попадається один пацієнт, вщент корони нема, одразу. Одразу ти спускаєшся на землю. Ну, беріться за таких пацієнтів. Так, ну що, коли? Ось я там виділив 25-ту статтю, я її дуже рекомендую. Це досить такий гарний алгоритм діагностики. Ну, якщо буде цікавий, є дуже цікавий автор Роберт Тейлор. Він десь 40 років керував відділенням медицини невідкладних станів Королівської клініки Ліверпуля. Потім, коли він вже став старенький, став вже йому набридло, він написав книжку. Книга називається «Складний діагноз». Вона вже витримала 20 чи 30, не знаю. Бо її, вона перекладена російською мовою є. Будь ласка, можете її придбати. Це не означає, що там є всі випадки. Так? Але він так класно дає от логіку підходу до діагностики, да? От оцю каша, от вона стає якось більш зрозумілою. От чому я роблю так, який наступний крок? Звісно, коли він писав ту книгу, ПЕТ в широкому вжитку не було, там ще чогось не було, але наявність мозку у людини була, логіка була. І я вважаю, що цим можна користуватися. Ще що будете самі працювати, не забувайте, будь ласка, де ми живемо. Щодо цього, що я маю на увазі? От в мене є така віртуальна клініка в голові, наприклад, я її сам побудував. Да? Я знаю, що мені потрібно, якщо інфекціоніст, то людина, як думку якої я згодний слухати, знаходиться там. Да? А якщо мені потрібна лабораторія, що робить оце, значить це там. На жаль, у нас не стандартизовані лікувальні заклади, не стандартизовані лабораторії і так далі. Так? І тому, виходячи з того, що все це йде коштом пацієнта сьогодні, то хочеться, щоб він вже витрачав кошти, так? Щоб він за те щось отримав. Ну і ви відповідну інформацію. Тому от будуйте от таку мережу в голові. Мережу, з ким можна радитись, чи до кого можна дослухатись. Ну, звісно, ви розумієте, що те, що я казав про пиху і корону, це перед лихоманкою і перед лімфоденепатією професорів немає. Там всі однакові. Так що ми вам дякуємо, що ви нам до нас сьогодні прийшли. Ось, взагалі, це фантастика, що ви прийшли. Бо субота, бо літо, чи там просто така спека, що тут краще, ну можливо так.
Ось, я дуже дякую нашим колегам-лекторам, що вони теж зголосились це робити влітку. Я не очікував, чесно кажучи. Ну, що сталося, то сталося. Значить, на осінь ми плануємо, ну, такий, трохи навіть не підйомний тягар, але будемо робити. Нічого я вже пообіцяв, доведеться робити. І ми хочемо розібрати вегетативні дисфункції. Але це не буде один день. Я вам кажу одразу, що це буде декілька днів, і ми будемо брати клінічні випадки не на екран, а реальні. Тобто пацієнтів ми будемо брати туди, в клініку, ставити там камеру, да? А ви просто будете бачити все на великому екрані тут, щоб ну, пацієнт не відчував себе роликом. От, от так. Так що все. Дякую вам за увагу, дякую колеги за те, що...